Спочатку включається акумуляторна батарея, потім піднімаємо пантограф. Це управління. От. Заводимо вагон, включаємо реверс, закриваємо двері і їдемо. Світлана Мельниченко 35 років працює водійкою трамвая. Розповідає, прийшла у професію не випадково. Чесно кажучи, коли я прийшла, я хотіла йти на тролейбус. Сказали, вже тролейбусні курси почались, йди на трамвай. Ну, я ні одного дня я не пожалкувала, що я прийшла на трамвай. Мені дуже подобається ця професія. Я відпочиваю на цій роботі. По-перше, я люблю людей. Мені жалко цих пенсіонерів наших, які з цими торбами, з сумками, вони заходять в ці трамвай, не можуть зайти. Мені їх завжди жалко. Жінка розповідає, любить свою професію, тому фізичних труднощів вже не помічає. Робочий день буває по 6 або по 12 годин, говорить Світлана. Спочатку було важкувато вставати. Це потрібно було вставати в 3-4 ранку. А зараз і вихідний день вже встаєш весь цей час. Буває морально, що разний у нас є пасажири, що просто от хочеться, от він без настрою і старається і тобі. Ну так, промовчиш і їдеш далі. Буває, що і до сліз доводять. Ну це робота. Під час роботи, пригадує Світлана, трапляються різні аварійні ситуації. Недавно я просто вечором їхала, вже заїжджала в парк. І так получилося, що контактно обірвалася і на вагон. Ну, добре, що якраз ця, що обесточена на вагоні була. Ну, приїхали, зробили. На роботі познайомилася із чоловіком. Говорить, це було у 80-ті роки. Чоловік працював водієм трамвая. Зараз у подружжя є діти та онуки. Я прийшла, я вже працювала 2 роки. Ну, через 2 роки він прийшов. Познайомилися, спілкувалися, почали з ним зустрічатися. Світлана Мельниченко надає практичні заняття студентам, які хочуть стати водіями трамвая. Говорить, основні труднощі – це ранній підйом та графік роботи. Всі учні, з яких я стажирувала, в мене з ними проблем не було. Вони в мене, не буду скривати, 2 неділі і можуть йти. Вони з першого дня починають в мене продавати квитки. Вони починають працювати самостійно. Я тільки підказую, де що потрібно зробити. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.